Святкування на вулицях американських міст розпочалися, щойно засоби масової інформації повідомили, Джо Байден лідирує у Пенсильванії та Неваді, ключових для остаточної перемоги Штатах. The people of this nation have spoken. Люди у цій країні сказали своє слово. Вони забезпечили нам чітку перемогу, переконливу перемогу, перемогу для нас, людей. Такими словами Джо Байден підсумував кілька місяців запеклої передвиборчої кампанії у зверненні до присутніх у місті Вілмінгтон, штат Делавер. Байден закликав як своїх, так і прихильників Дональда Трампа дати один одному шанс. Let this grim era of... Нехай ця похмура епоха демонізації в Америці закінчиться тут і зараз. Begin to end here and now. Байден обіцяв бути президентом для всіх американців, незалежно за кого вони голосували, і окреслив першочергові плани його адміністрації. The battle to control the virus. The battle to build prosperity. Битва за те, щоб взяти під контроль вірус, битва за процвітання, за те, щоб гарантувати родинам медичне забезпечення, битва за досягнення расової справедливості і викорінення системного расизму в нашій країні, битва за порятунок нашої планети шляхом захисту довкілля, битва за відновлення порядності, захист демократії і надання усім людям у цій країні рівних прав. З вагомим відривом у Пенсильванії, Неваді та Аризоні Байден забезпечив собі понад 270 голосів, необхідних для перемоги на президентських виборах. Немає сумніву у тому, що кампанія Байдена створила широку коаліцію. Їм вдалося заручитися підтримкою у кількох штатах, які були їм необхідні для перемоги. Президент Трамп не проводив жодних публічних виступів. У суботу залишив Білий Дім, щоб поїхати пограти у гольф. Лише у Твіттері написав: «Ми перемогли на виборах з великим відривом». Попри те, що Трамп не поспішає визнавати свою поразку, світові лідери продовжують надсилати Байдену привітання з перемогою. Між тим, штаб Трампа оприлюднив заяву, в якій зазначив, що Байден поспішає, хибно видаючи себе за переможця, і обіцяє оскаржувати результати виборів, щоб забезпечити перемогу законному переможцю. Втім, експерти сумніваються, що це можна серйозно вплинути на результати виборів. Навіть з деякими судовими постановами, які можуть бути прийняті, їх не буде досить, аби скасувати все, що відбувається наразі з виборчим процесом. Не дивлячись на святкування, формально ім'я переможця президентських виборів у США оголосять у середині грудня, коли засідатиме колегія вибірників. Дональд Трамп займатиме посаду президента до 20 січня, до дня інавгурації Джо Байдена та Камали Гарріс. What a testament it is to Joe's character. Про характер Байдена свідчить той факт, що він мав зухвалість подолати одну з найскладніших перепон, що існує в нашій країні, і обрати жінку у віце-президенти. І хоча я перша жінка на цій посаді, я не буду останньою. Камала Гарріс увійде в історію не лише як перша жінка, але й перша темношкіра жінка з індійським корінням, яка будь-коли обіймала посаду віце-президента США. Наталія Леонова, Голос Америки.